Реанімобіль від парафіян Української греко-католицької церкви передали на потреби військовим. Це вже шосте авто, яке придбала єпархіальна громада для бійців АТО. Автомобіль швидкої допомоги привезли із Польщі, доставлять його у місце дислокації мотопіхотного батальйону 128-ї гірсько-піхотної бригади. З благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Української греко-католицької церкви Василія Семенюка відрядили реанімобіль на передову. Придбати авто допомогли єпархіальні громади Італії та Німеччини. Увесь світ вболіває за долю українського народу. Коли ми шостий відправили бус, то через кілька днів командир дзвонив до священка і каже: «Знаєте, цей автомобіль врятував життя двом солдатам. Для нас така радість була, таке щастя, що нам вдалося допомогти і врятувати, бо що найцінніше, то життя є людини». Реанімобіль потребує ще дообладнання спеціальним медичним устаткуванням. Його вже підшукують діаспоряни з Ірландії, кажуть волонтери. Чекаємо, де фібрилятор, чекаємо шини, чекаємо ще носилки, чекаємо пристрій для вентиляції, для штучної вентиляції легень. Можливо, треба буде ще дещо докупляти, але вже просто побачимо по ходу, що нам зможуть допомогти з-за кордону, і будемо вже тоді складати список, що ще буде необхідне. Владислав Горішний – бувалий атовець, представник 128-ї бригади. Про те, що автомобіль спеціалізований потрібний, це мало сказати. У нас в наявності нема санітарної машини практично зовсім. У нас є санітарна машина, яка називається УАЗік 452, якому вже з Літва йшло, в якого хворі можуть вилітати з машини, бо він повністю гнилий, маємо те, що в наявності маємо. Бронювати автівку не будуть. Кажуть, у такий спосіб зменшується швидкість. А на війні кожна секунда і кілометр на вагу золота. А ще, говорять військові, хотілося б, аби в скорім часі ця швидка мчала у пологовий будинок, а не під свист куль.